Вітаю вас, і ми знову на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми «Меблі Фокс», партнер показу «Аспиво». Сьогодні гість нашої програми – народний депутат України, голова обласного осередку ВО «Свобода» Ігор Михайлович Мірошниченко. Раді вас вітати. Добрий день. Ігор Мірошниченко – народний депутат України ВО «Свобода». Народився на Сумщині, місто Лебедин. Закінчив Лебединську школу номер 7. У 93-му вступив до Національного університету імені Тараса Шевченка. Працював на Сумському обласному телебаченні. З 95-го працював в програмі «Вікна» з Миколою Канішевським на СТБ. Став ініціатором створення спортивної редакції на СТБ. Працював на каналах «Інтерньюз» у Т1. З 2000 року керував спортивною редакцією ICTV. Вів програму «Спорт», що нагороджена премією «Телетріумф» у 2006 році. З 2004 по 2008 – прес-секретар Національної збірної України з футболу. Є членом політради, головою Сумської обласної організації ВО «Свобода». З 2012-го – народний депутат України. Одружений. І так, що будемо готувати, пане Ігорю? М'ясо нам не потрібне. Якщо жорсткий піст, то й рибу також відкинули геть. Забули про неї. Назавжди, не назавжди, принаймні до Великодня. Ну, тому треба якусь пісну страву. А мені здається, що найулюбленіша страва, ну, принаймні для мене, так це точно, це суп. Мабуть, вперше на телебаченні, вам таку маленьку, як гостю, а я собі здоровенну таку візьму. Побачити і... Бачить на кухні, не в парламенті десь, що когось мутузить. Я вам скажу так, що на кухні бачать взагалі дуже рідко. Особливо останнім часом тільки дружина пізно вночі, коли я додому приходжу, вже стоїть щось поїсти, приготовленої їжі. Щось поїсти, можете вибирати. Давайте мені холодна зброя, давайте. Мені великий, вам маленький. Я собі завжди оце беру. Ножі дуже гострі. У нас був мер міста, тепер екс-мер Геннадій Мінаєв, і порізався. Настя, і давай ставити воду. Кстати, на голодный желудок человек ничего делать и думать не хочет, а на сытый не может. Фаина Раневская. За советских часов, знаете же, как, треба же экономить, берегти картоплю. Тому не знаю, мама сказала, дуже тонко треба нарезать. Я кажу, якщо я в армии буду резать тонко, так я за день тоді не начищу картоплю я на казан. Я не вмію економити, я буду отак. Мені здається, що в радянські часи можна було картоплю не економити. Ні, все рівно економили. Генетична пам'ять. Коли газ піде по 500 гривень, тоді не тільки картоплю будемо послухайте, економити. По-перше, а й туалетний папір. По-перше, я хочу вам сказати про газ. І що? Краще газ по 500 доларів за 1000 кубометрів, аніж вічне рабство і залежність від Москви. Наше завдання – диверсифікувати джерела постачання. Україна, якщо вже говорити на кухні про газ, а на кухні ви знаєте, про газ, про політику – це улюблені справи. Україна видобуває, по-перше, достатньо для побутових потреб, українцям має газ бути дешевий, а той газ, який потрібен для промислового виробництва, можна й дорожче платити, нічого, буде менше прибутків. Мої батьки, до речі, так само, знаєте, живуть на пенсію 1000 гривень, тато і мама. І от буквально 2 роки тому я приїхав до них взимку, холодна зима була. Дивлюся, вони грубу топлять, про яку забули ще десь на зламі 90-х, бо газ провели. І про, кажуть, яку, про яку не викинули, слава тобі. А вони кажуть, так газ дорогий. От, і тому ми, щоб вписатися в субсидії, ми використовуємо... А батьки на Лебединщині? В Лебедині так живуть, так. В рідному місті Часто Лебедин. Часто буваєте там? Та от коли став головою Сумської обласної організації «Свобода», то став значно частіше заїздити. Хоча, на радість батькам. Як правило, тільки переночувати, але тим не менш. Так, як ми її... Та я думаю, що... Міленько? Ну, дуже. Я думаю, що не дуже. Не знаєте, дуже. Коли дрібна картопля, вона розварюється, я не знаю, чи це картопля та, яка швидко розварюється, чи ні. Це молода. Це взагалі молода, так що я не знаю. Молода? Да. Так, молода і без ГМО у цей час, мабуть, не може бути. Ну, не знаю. Можливо, і без будемо ГМО. Будемо їсти разом. Ну, що ж, будемо пробувати. Першому скуштувати дамо не дідусеві, москалеві. Він же ворог зараз, стоїть на кордоні. Якщо не помре, то принаймні стане добрішим. Не буде сунути сюди свого писка. А що, може таке бути? Ну, а хіба ви думаєте, ви сумніваєтесь? Ви знаєте, я сумніваюся. Я не вірю. Кримом не обмежиться. Ви знаєте, я вам можу сказати просту річ. Свобода, на жаль, як злий пророк. Ми говорили 23 роки, наша політична сила говорила про те, що
ну, реально головна загроза для територіальної цілісності і, власне кажучи, існування української державності не на Заході, де в нас були зосереджені основні сили, а на Сході. Ніхто не вірив. В підсумку воно справдилось. Ми говорили про Крим. Говорили, що кримська автономія – це міна сповільненої дії, а НАТО – Чорноморський флот Російської Федерації, який перебуває на нашій території. Ніхто не вірив, на превеликий жаль. Слухайте, а що ж ви говорили, а не робили? Ми робили. Пан Тенюх, наприклад, ну, він свободівець, чи я помиляюся? Даю відповідь. Перше, не робили, тому що не були в парламенті. А коли прийшли до парламенту, і пан Тенюх очолив Міністерство оборони, виконувач обов'язків. Ви ж зрозумієте. Рішення ухвалює, на превеликий жаль, згідно з законами, не міністр оборони. Міністр оборони лише дає пропозиції і доповідає про ситуацію в армії, а ухвалює рішення іще і РНБО, очолює яку поробіт. Міністр оборони Тенюх, уже екс-міністр оборони Тенюх, він доповідав насправді кожного дня і нам на фракції, і Турчинову та Парубієві, та всім членам РНБО про катастрофічну ситуацію і свої пропозиції вносила. Але наслідком його пропозицій були компромісні рішення. А компромісні рішення, як завжди, ви знаєте, значно м'якші, ніж треба. І тому все ми робили невчасно, все ми робили не так. Але з іншого боку, якщо ви хочете мою думку почути, Крим в цій ситуації, в якій опинилась Україна, ми би все рівно не змогли утримати. Чому? В своїх руках. Тому що Москва була налаштована рішуче, і якби, не дай Боже, пролунав хоча б один постріл, я думаю, що було б дуже багато жертв, Крим перетворився би на театр бойових дій. Сьогодні вже почала відчувати Росія. Весь світ проти неї. А вони говорять, що їм це... Ну, Путін ну, говорить, але насправді не все так просто. Не все так просто, я з вами згоден. Але справа в тому, що у нас такий просто спецназ є, я не знаю, як ще назвати, просто, я не знаю, американські якісь витязі, правий сектор, якийсь чомусь в центрі Києва воює, не зрозуміло з ким, з чим, чому ж його в Криму тоді не було. Ми б тільки правим сектором війну виграли. Ну, я вам хочу сказати так, що насправді сьогодні, на превеликий жаль, брендом «Правий сектор» користуються мародери. Я не хочу принизити жодним чином заслуг хлопців, які стояли на Майдані пліч-о-пліч, і свободівці, і тризубівці, ну, і патріоти України, тому... і удар з батьківщиною. Ми, до речі, Олег Тягнибок перший сказав, коли зареєстрований був кандидатом в президенти, і я говорю про це, ми жодним поганим словом про тих людей, які стояли разом з нами пліч-о-пліч на Майдані, у цій виборчій кампанії не обмовимось, бо це неправильно. Ми воювали проти режиму Януковича разом. Але ті люди, які сьогодні, використовуючи революційну риторику, намагаються займатися мародерством, намагаються займатися погромами, вони дискредитують ідею революції. І правий цьому... сектор сьогодні, якщо він хоче гратися зброєю і гратися м'язами вперед на кордони України в Національну гвардію, ми це вже чітко сказали. До речі, свободівці, які стояли на Майдані і стояли вони впродовж 3,5 місяців, ті, які мали в собі хист, бажання і можливості, вже в Національній гвардії. Сумнівів немає, що вони в Національній гвардії. А чому тоді Свобода виступає зараз за те, щоб легалізувати? Пояснюю. Позиція зброю. Свободи була завжди однаковою, завжди рішучою і послідовною. Ми за те, щоб легалізувати зброю, бо сьогодні ми бачимо картину, яка, власне кажучи, завжди була. Картина виглядає таким чином. Бандити мають зброю, бандити мають можливості грабувати людей, і плювати вони хотіли на те, що законом зброя заборонена. А простий громадянин захистити свою родину, своє майно, який слухається законів добропорядних, він не може. Зброя – це той ресурс, який людина може використати у разі необхідності захисту держави, наприклад. От зараз, коли почала нависати загроза окупації, мені почали телефонувати купа активістів Сумщини і кажуть, роздайте людям зброю. Ми готові захищати свої домівки, ми готові захищати свої міста, області, Україну від московської окупації. А зброю роздати мобільно, оперативно неможливо, тому що людина, а, невідомо, чи вона готова з цією зброєю якось справлятися, б, невідомо, чи вона готова психологічно до того, щоб володіти зброєю. Якщо зброя легалізована, у кожної людини, яка вміє з нею поводитися, вона є вдома, у сейфі.
при потребі захистити свою родину, при потребі і мобілізації вона вже має зброю захистити свою країну. Моделювати ситуації можна різні і все таке, я розумію, захистити від там російського агресора, як ви кажете. Але получив Степан по пиці, вони тільки що з Миколою випили по чарці, йому не сподобалось, у нього вдома стоїть зброя, він побіг і її використав. Це ж для нас характерно, ви розумієте? Ну, не характерно. І тут та ну чому відповідаю, не характерно? Відповідаю. Тому що насправді, от ми говоримо, випили, отримав по пиці. Слухайте, в українській культурі, в українській традиції взагалі не було такого, щоб... Не пили? Ні, пили, але пили медовуху, козаки. А що таке медовуха? 10 градусів. 10 градусів. Ви... Та медовуху відрами можна випити і будеш тверезий. Ви її бачили в магазинах? Так я вам пояснюю. Проблема в тому, що москалі, купувавши Україну, нав'язали нам свої ганебні традиції. Матюки, алкоголь, крадіжки, пияс. Українці ніколи нічого не крали. Моя бабця... Лайка українська, вона була надзвичайно шляхетною, вона не була ніколи образливою. Лайливі слова українські, вони є поетичними, їх можна вживати в пристойному товаристві. А матюки... Ігорю Михайловичу, ми їх чули від вас в Антикорові нещодавно, так що ми, в принципі, розуміємо, про що ви говорите. Знаєте, караюсь, мучусь, але не каюсь, як казав Тарас Григорович Шевченко, поясню чому. Тому що є проблема, у нас є люди, які... прислужували тому режиму, проти якого ми боролися, і продовжують сидіти на своїх посадах. Звичайно, як представник уже влади, я як народний депутат, очевидно, трохи перегнув палець, але з іншого боку, ну повірте мені, що саме завдяки мені сьогодні очолив НТКУ принаймні пристойний чоловік, порядний. А так би, отой би Панталонов, Пантелеймонов, він би ще досі сидів і транслював би нам з вами за наші гроші прямі етери із Красної площаді, концерти з нагоди окупації Криму. Ну це не абсурд. Ну нам же потрібно було повністю подивитись, що скаже Путін, що б у нас дали. Що, ви журналіст, я також журналіст. Я вам пояснюю. Да, ви також в умовах війни, в умовах часткової окупації, надання прямого ефіру ворогу, це прирівнюється до державної зради. Це однозначно. Що треба робити, коли чиниться злочин? А державна зрада – це, очевидно, злочин. Треба негайно його припиняти. У той спосіб, який доступний. Ще раз кажу. Вам був у той недипломатичний спосіб був. Недипломатичний, але я вам хочу сказати. Мені почали телефонувати люди з Майдану, я ж не бачив спочатку той концерт, трансляції. І кажуть, що за ганьба, на Першому національному транслюють концерт з нагоди окупації Криму. Ми йдемо штурмувати Перший національний. І я знаю, чим це закінчиться. Погромом. Кажу, друзі, давайте заспокоїмось. Я приїхав на Майдан, поговорив з людьми, обдзвонив депутатів. Тільки депутати йдуть. Ну, пішла громада за нами. Повірте, пан Пантелеймонов не отримав від мене, як і жодна людина в світі, жодного стусана. А то, що я його хапав за руки, ну, слухайте, це... Ну, за вас, шию. Вас... За шию не хапав, Кроватку поправив. Вас ми бачили в бойових діях в парламенті. Но для мене було... я давно знайомий з Бенюком, що Богдан Бенюк... Так Бенюк був обурений більше за всіх. Мені його шкода, якщо чесно. Його помідорами закидають. Послухайте. Ну, помідорами закидають провокатори, які не можуть отак по-чоловічому віч-навіч вийти і щось сказати. Більшість людей такі дії підтримує, бо вони бачать, що сьогодні сотні чиновників сидять на своїх посадах. От у нас в області 5 глав райдержадміністрації за наказом одного депутата. Не будемо писати, каже, заяви. Злочинному режиму служили? Служили. Заяви писати не будемо. Стоп, та може звільнити. Вони просто професіонали? Професіонали у нас разом з професорами вже були. Довели країну до такої кризи. Він вже сказав, Яценюк, скільки прихований дефіцит? Майже 300 мільярдів. Скільки можна іще? Дайте я ще щось почищу. Даємо. Можна це було. Можна морквинку. Сан Саныч, дайте морквину, бо у нас все. Вона Ігорю, даємо все. Фантастичний ніж, дійсно гострий і дуже гарно чиститься. Кстати, если гурман постоянно подсчитывает в блюдах калории, тогда он уподобляется Казанове, не отрывающему взгляд от часов. Джеймс Бірд. При якому президенті вам заслужено готовий? При Ющенкові? Я був прес-секретарем національної збірної України з футболу. Я вам хочу сказати, що ну, зрозуміло, що від Януковича з роду віку нічого би не отримав, але мені би і не дали. Бо в Януковича я був на списку разом з Тягнибоком і ще кількома політиками або на ув'язнення,
шляхом позбавлення мандатів, ну або на фізичне знищення. От. Треба на терпи, ага. Мабуть. Да, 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 зараз ми дамо вам. Будете от працювати. А при Ющенку справді дали це звання. Ну, я вам скажу так, що 15 років у спортивній журналістиці, ну, думаю, що не пройшли марно, мене і зараз нині згадують. Кажуть, а ми от вас пам'ятаємо спортивного журналіста. А друге питання, ви пам'ятаєте чемпіонат світу з футболу? Кожного дня трансляції з табору національної збірної, вся інформація, прямі ефіри. Бо кажуть, так, бачите, в нас немає своїх пророків у вітчизні, то треба залучати як не легіонера Кисельова, так Шустера, так ще когось. А прямі ефіри Шустеру забезпечував я з табору національної збірної. І, ну, чесно вам скажу, Олега Володимировича Блохіна як спортсмена, як тренера поважаю. Ну, як людина він дуже складний. Та нам треба на молоко було доплачувати, щоб поруч із ним працювати. Він ж важка людина. Але в мене вдалося знайти з ним спільну мову. Я думаю, що за це також мені заслуженого журналіста дали. Тягнебок іде в президенти. Так. Удар, Свобода, Батьківщина, які, в принципі, стояли разом на Майдані, що не змогли таки домовитись про єдиного кандидата? Про єдиного кандидата говорив Віталій Володимирович Кличко, маючи на увазі себе. Ну. Говорив про це цілий рік. Маючи на увазі, що тільки він буде протистояти в другому турі Януковичу. Так. Я хочу вас запитати, де в нас Янукович? В бігах? В міжнародному розшуку? Я ще хочу запитати, а де в нас Віталій Володимирович Кличко? І де на міські голови Києва? Тому, друзі, політика настільки непрогнозована річ, настільки швидкоплинна, і настільки абсолютно, я впевнений, неможливо сьогодні прогнозувати, що буде в другому турі 25 травня, що я вам хочу сказати. Тягнебок – це єдиний сьогодні лідер трьох опозиційних сил, який стояв на Майдані, який йде в президенти. Оце єдиний кандидат. Сьогодні немає загрози тому, що прийде до влади знову якийсь одіозний антиукраїнський елемент на кшталт Януковича. Тому що представники п'ятої колони, їх аж чотири з партії регіонів, плюс один Сіменєнко, відвертий ворог України. Партію комуністичну і їхню ідеологію, як в цивілізованих державах, треба заборонити. Партія регіонів дасть оцінку народ, який вже оцінив їхні потуги на сепаратизм, на розкол країни. А що? А виграє достойний кандидат. Сьогодні комуністи є відверто антиукраїнською силою. Погляньте на сепаратистські мітинги на Донбасі. Організовані російськими диверсантами, агентами ФСБ і комуністами. Вони своїми прапорами разом з російськими триколорами стоять. Ви бачили, які вони значки? Червоно-сині української РСР. Скажіть, будь ласка, ми живемо в незалежній державі. Державний прапор жовто-синій. Українська держава незалежна. Комуністи пропагують державу, якої не існує, від якої ми ледве відхрестилися і сьогодні ще несемо наслідки тої совєтської окупації. Такого бути не може. Державний прапор в нас синьо-жовтий. А як ви реагуєте на те, що по соцопитуваннях Порошенко лідирує? Тобто... Я нормально реагую. Я знаю, як робляться соцопитування. Послухайте, ну, кожен політик завжди намагався робити соцопитування під себе. Я не піддаю сумніву там рейтинги Петра Олексійовича чи Юлії Володимирівни. Я просто можу сказати про рейтинг Олега Тягнебока. А рейтинг Олега Тягнебока, він завжди, так само, як і Свободи, перед виборами був нижче плінтуса. Ви згадайте парламентські вибори. Я пам'ятаю, ми з вами тоді говорили. Як розказували, Свобода не проходить до парламенту. Я вам хочу сказати, що попередній парламент великою мірою через Свободу проголосував за 5% бар'єр. Ну, щоб відсікти Свободу. Свобода набрала майже 12. Ми робили і будемо робити все, що в наших силах і в наших повноваженнях. А люди підтримують, значить, вони дадуть належну оцінку. Не підтримують, будемо доводити далі свою важливість і необхідність українській державі. Ми від своєї ідеології не відступаємо. І через вас, зокрема. Ви таке чули? Через мене? Через ваші, можна скажу це слово, витівки. Витівки? Так. Ну, ну, скажімо так, я на вулицях бачу масу підтримки. Кажуть, мало дав. А я кажу, дав багато, бо критикують журналісти. Кстати, всякий есть, что он ест. Людвиг Фейербах. Та давайте. Давай всю, давай. Сочевицею каші чи супу не зіпсуєш. Я так. Куліш. От скажіть, будь ласка, ну, якщо журналісти жодного пікету під ГПУ, коли ми приходили з мітингувальниками і намагалися
викурити звідти пшонку не робили. А після революції вони зробили цілих два за один день та ще два під офісами «Свободи». Ну то воно якось так трошки нездорово виглядає. Окрім того, в нас сидять антиукраїнські елементи в парламенті, і їх ніхто не, вони нікого не хвилюють. А Мірошниченко, бачите, їм хвилює. А Тягнибок вас не карає за імпульсивність? Ну там… Ну, послухайте, я вам скажу так. От Ігор Мірошниченко, він чим цінний? Так, як і «Свобода», так, як і Тягнибок. Тому що він є самим собою. Він ніколи не грає ніякої ролі. Закривай. Він ніколи не намагається комусь сподобатись. Бо я ж не долар, щоб всім подобатись, правильно? І не гривня, яка сьогодні не подобається нікому, але в кишені кожен її хоче мати. Хотілося б. Ну я є щирим. Свобода цінна для нашого виборця, для будь-якого виборця, тим, що свобода завжди говорить правду. Навіть якщо вона гірка, навіть якщо вона не дуже популярна. Я один з найактивніших, не лише, як ви кажете, там стусанів надавати. Та стусанів я нікому не даю. Просто іноді ну, депутати регіонали не розуміють, крім силового тиску, доброго, лагідного українського слова. Доводиться їм пояснити в інший спосіб. А от в зв'язку з тим, що з'явився правий сектор, ви не задумувались над тим, що, можливо, в майбутньому, на майбутніх парламентських виборах, вашу нішу тепер прийдеться ділити з правим сектором? Такий радикальний. Тому що, ну, ВО «Свобода» десь і вважають радикальною. Перед тим, як ви відповісте, я вам віддам морку. В мене, бачите, які манікюри, я до вас готувалася. Ну, бачите, синя. У мене вже не тільки манікюри немає, але й половини пальця немає. Давайте я тоді. Ні, все гаразд, допрацюємо до кінця. Я ж просто економно, розумієте? Я зрозумію. Я ж людина, яка звикла економити, тому до кінця термосу. Я розумію. Все? Не треба. Ледь пальцем не пожертвував. Я уже один раз також. Ні, все нормально. Одрізав. Ну, слухайте, правий сектор, лівий кут. Там. Насправді свобода є самою собою. Ще раз кажу, ми ні на кого не збиралися бути схожими, не збиралися комусь подобатися. Ми є послідовними, ми є ідеологічною партією. В нас є команда, її всі знають. Наша команда. Ага. Не складається з колишніх, з перебіжчиків, з кон'юнктурників. Ми є політичною силою. Чим відрізняються громадські організації, наприклад, з яких з'явився правий сектор, від політичної сили? Політична партія, вона має вищу відповідальність. Як парламентська партія, вона усвідомлює наслідки своїх дій і для держави, і для своєї партії. Тому ми ніколи не будемо надміру радикальними, такими, які лякатимуть українців. Ми робимо все в міру. Ви знаєте, коли батьки, я звик до нормального виховання, а не того, яке нав'язують нам з Європи. Коли батьки бачили, що дитина не права, значить мене в місті Лебедин, про який ви згадали, посилали, значить, в город, і я мав виламати собі лозину. Або смородинову, або малинову. Яка сподобається? Малинова м'якша. От, у нас була така демократія. Тобто виламав лозину собі, приніс, дали лозини. А я вважаю, що це нормально. Дали дитині лозини, і він зрозумів, що так робити не можна. Запам'ятав. Все гаразд. Отак і, розумієте, в Україні політик має, скажімо, своєму опоненту і пряника запропонувати, і батога у вигляді лозини. Але щоб це не перегнути палицю, розумієте? Тому свобода – це політична сила в міру радикальна. Правий сектор вам не конкурент, я узагальню. До речі, от ще історія гарна, я ж пам'ятаю. От я людина, яка веде здоровий спосіб життя. Ви кажете, от не по-європейськи, ще зараз одну, один приклад вам розкажу. А що ж ми в Європу їдемо? От не по-європейськи, а тому що ми хочемо допомогти Європі врятувати традиційні сімейні цінності. Ми допомогти хочемо Європі зберегти національну ідентичність країн. Ми за Європу вільних націй, а не глобальне суспільство без національних і, не дай Боже, гендерних ознак. Ви ж розумієте, то вже зовсім нездорові речі. Так от, маленький Ігор Мірошниченко в школі намагався курити у 6 класі. Ну, мама дізналася про це, насипала гречки, став на коліна і з тих пір не курю. Здоровий спосіб життя. Ну, ось яке виховання було. І я вважаю, що це нормально. Ну, може, десь палицю перегнули, але ви знаєте, я глибоко вдячний своїм батькам за те виховання, яке вони мені дали. Україна є дуже сильною країною, і ми маємо сильну націю, яка має свій стрижень, свої традиції.
І ці традиції неможливо знищити. Та ще й в ліберальній Європі, якщо їх не знищили століттями москалі, які нас намагалися просто знищити як націю. Розмити нашу національну ідентичність, знищити нашу мову. Тому українці, як надзвичайно сильні представники сильної європейської нації, вони можуть продемонструвати гідність, честь і дати те, що Європа поступово втрачає. Переломити ганебну практику. Європа цього потребує. А гей-паради в Києві на Хрещатику. Послухайте, я хочу сказати так. Ми ніколи в житті не будемо зазирати в шпарину і лізти під ковдру до будь-кого. Це його приватна справа, чим він займається. Угу. Але пропаганди, збочень, ми ніколи в житті також не допустимо. Тому що в Європі? Там, де є пропаганда збочень, там є порушення прав більшості. А більшість у нас, слава Богу, здорова. Давайте до Кулішу повернемося. На секунду. Так, да, кажи. Що це ви навмисне мене відволікаєте? Насправді, я би сказав так. От морква з цибулею мали бути засмажкою. Давай. Але оскільки ви патерні... Ми можемо це зробити. Так давайте засмажкою. Так нема питань. А ви вдома взагалі в дитинстві розмовляли українською? Тому що Сумщина – це російськомовний край. Хто вам таке сказав? Це я вам кажу. Сумщина? Ви звідки родом? Я з Сум. Самих я Сум. Ви з самих Сум? Так, самих. Я вам хочу сказати просту річ. Ну, як Сум'я, у нас. Як лебединець сумчанці. Так. Сумщина ніколи не була російськомовним краєм. Ну, зараз. Значить, ніколи, навіть за совєтських часів, коли зараз в Сумах не було українських шкіл. Та в Лебедині всі українською мовою говорили, але то суржик. На жаль, от дивіться, парадокс. В Лебедині було 8 шкіл, із них лише одна російська була. Ага. Тому що у нас було військове містечко, ракетні війська, для дітей військовослужбовців, які з усього Совєтського Союзу приїздили, російська школа. Всі інші українські. 40 кілометрів до Сум приїздимо, українських шкіл – зеро. Чому? Русифікували українців. Кожен обласний центр, тільки російські школи. Але, слава Богу, не встигли дійти до райцентрів. Липова долина, Ромни, Лебедин, Тростянець, Охтирка, Краснопілля. Де там російськомовні люди? Там суржиком говорили. Суржик – це наслідок русифікації, але невдалої. Я коли в 93-му році, людина, яка все життя говорила суржиком, але моя мама з Полтавщини, там такий самий суржик, можливо, видозмінений. Приїхав до Києва, для себе зрозумів одну просту річ. Я є українець. Я не можу прилаштовуватися і говорити, як місцеві київляні, там більшість із них, по-русски. Суржиком. По-русски. Суржиком таким же, який там русский. І суржиком не хочу говорити, тому що це неправильно. За один місяць викинув всі суржикові слова, українська мова. 21 рік живу в Києві. І насправді говорю українською. А коли до вас звертаються російською? Дуже часто відчуваю, як люди комплексують поруч зі мною. Чому? Кажуть, вибачте, а ми не можемо українською говорити. Я ніколи не переходжу в Україні на російську мову. Угу. Дуже просто. Тому що, якщо би я переходив на російську мову, я би забув українську. Так. Не хочу нікого образити, але от я вам скажу приклад. Я дуже люблю путильців, дуже часто там буваю. У нас там є активісти, але... Ну от приклад. Ну, на жаль, факти. 2-4 рази випадки були такі ж самі. Путивль. Приїжджаю в Путивль, вихідний, неділя, друга година дня. Угу. Приходять на зустріч люди. Адекватні, нормальні. Довкола синій туман. З сизим носом, з залитими очима. Ну, скажіть, будь ласка, російськомовні люди, по-русски говорять, напилися самого ранку. Буринь. Приїздимо о 6-й годині. Там україномовний край. Це ж 40 кілометрів поруч. Слухайте, всі адекватні люди, п'яних немає. Ой, все акуратно, все затишно. Ну, ні, ну напевно вони чесно десь є. То якісь латентні москалі. Я скажу, де вони є. Латентні москалі. Тому алкоголь і матюки перетворюють вас, українці, на москалів. Не будьте москалями. Ну, їй Богу. Москалі – це не всі, хто живуть у Росії. Ні, послухайте, я вам хочу пояснити просту річ. Ну, я хочу, щоб українці мали почуття гідності. Нашу країну принижують ті люди, які не дбають про себе і не поважають себе. Якщо вони п'ють, якщо вони матюкаються, лаються, то ну, це ну, люди, які принижують українську націю. Мені хочеться їх виправити. Ви знаєте, от ідеологія українського націоналізму передбачає здоровий спосіб життя. Це не означає, що ми не вживаємо алкоголю, але алкоголь має бути в міру і завжди доречно. Ми виступаємо за жорстке підвищення акцизів, ціни на тютюн і алкоголь, бо це знищує твоє здоров'я.
І от, до речі, коли ми голосували за антикризовий пакет законів, ми змушені були голосувати, тому що уряд взяв на себе відповідальність, він має цю відповідальність нести гідно. Ми наголошували на тому, не піднімайте знову акцизи і ввізне мито на автомобілі. Краще підніміть в 5, в 10 разів ціну на тютюн і горілку. Тому що алкоголіки, люди, які себе не поважають, ніколи не прийдуть страйкувати під Верховну Раду. А автомобілісти прийдуть. І краще, ті, хто хоче псувати своє здоров'я, хай вони наповнюють бюджет. Хай вони піднімають кошти у пенсійному фонді. Ну правильно чи ні? Я розумію, пане Ігорі, а що ж тоді? Толстой, Достоєвський, Чехов. Так це ж не наші герої. У нас є свої українці. Ну так. У нас є свої українські герої, свої письменники, свої поети. Це геніальні поети, яких в школі мають усі вивчати і цитувати. Ні, вони знають. Але слухайте. Ну весь світ визнає Достоєвського так. Російську. Але от... Толстого «Війни і мір» мало хто читав, бо вона дуже довга. І вона дуже нудна. Я також її читав. Мені здається, геніальність, вона не має національності. Згоден. Тому я й кажу, Достоєвський – геніальний письменник, немає питань. Але серед українських письменників також дуже багато. Геніальних, класних. Я пропоную закрити цю тему на тому, що з Небесної Сотні, я думаю, велика частина людей розмовляли російською, бо я знаю це напевне. Тому Пушкіна потрібно читати російською мовою. Абсолютно дивіться, правильно. Моя позиція Шевченка українською. Правильно, моя позиція проста. Завжди мова оригіналу краще, ніж переклад. Якби ми ще читали і Шекспіра англійською, просто були геніальні люди. Українці мають вивчати іноземні мови. Це обов'язково. Ми маємо бути цивілізованими людьми. І приїжджаючи до Німеччини, по можливості, бажано спілкуватися з ними німецькою. І в Росію російською. А в Росію я в житті в Росії українською не намагався говорити. Так, дуже. Я ж нормальна, адекватна людина. Сьогодні в кіно, наприклад, треба робити наступну річ. Підтягувати український рівень українців до знання англійської мови, бо велика частина фільму англійської мови. Показувати мовою оригіналу із субтитрами. Або, якщо споживач не може, споживач не може, наприклад, розуміти мову оригіналу, дубляж. Дубляж природньо має бути українською, бо ми в Україні. Російські фільми ні в якому разі дублювати не треба. Нас усі, я думаю, що достатньо. Ні. Якщо ми пересолимо... Ми дольємо води. Там може у пана Олександра кохання. Весняне. А як же? Так, тоді давайте ще досипемо. Я впевнений, що ми будемо досипати. Кстати, если хочешь продлить свою жизнь, укороти свои трапезы. Бенджамін Франклін. Інформаційний простір для мене дуже близький, бо я є журналістом. Абсолютно правильно. Тому що... А журналісти, знаєте, як і кігібісти, колишніми не бувають. Абсолютно правильно. От і все. Центр Симона Візенталя включив вас і Тягнебока. Топ-10. Топ-5 навіть. Топ-5. Як головного, головного антисеміта. Тепер про євреїв. Антисеміта світу. Що таке? Чому? Ну, що слухайте, таке? Ну ви ж розумієте, що чорний піар – це велика штука. Це теж піар, звичайно. Ні, це велика штука. Війна проти свободи ведеться дуже системно. Зараз, нормально. Трошки олійки. Трошки і все. Це ж пісний суп, але хоча б олія має бути у супі присутня, щоб не здавалося, що ти води посьорбав. Гриби додаємо, потім окремо. Зараз. Думаю, що гриби... Не знаю, як стало. О, як вона... Може, ми туди як... Гриби туди. Ну, біги точно, а... Так. Іди туди, і почали... Ой-ой-ой, тоді... Ні. Це ми договорилися. Це тут все... Це, бачите, правда, в чому полягає. Ви про Візенталя, а тут морква горить на пательні. Який Візенталь, морква горить? Ну, ми ж розуміємо, що серед моїх знайомих дуже багато людей різних національностей. Різних національних меншин. Свобода ніколи не була ні ксенофобською, ні антисемітською політичною силою. Ми говорили завжди, ми не проти когось, ми за своє. Але якщо мене вносити в п'ятірку головних антисемітів світу тільки через те, що я вживаю питом українські слова, в яких немає нічого образливого, на відміну від російських. Бо в російській мові це слово, яке вважають антисемітським в Росії, воно справді образливе. В Україні ніколи не було. Слов'янські мови, українська, словенська, польська, хорватська, словацька. Оцим словом, що ви кажете, у Львові навіть кав'ярні називають. Правильно. Тому слово «жид» воно не є образливим ні для кого. В Україні для україномовних людей. Для російськомовних воно може, очевидно, бути образливим. Але
Що стосується мене і чому я туди потрапив? Та тому, що в англійській мові, ми знову повертаємось до перекладу, складності чи підступності перекладу, вирішили до слова Jewish, жидівка або єврейка, по-русски, додати одне ще слово. Dirty Jewish, брудна жидівка. Ось і все. Я справді трохи займався бізнесом до того, як став депутатом. Але це бізнес абсолютно... А зараз ви не займаєтесь бізнесом? Я не маю права займатися бізнесом. Я навіть вийшов з числа засновників. Ну, в мене дружина трохи займається бізнесом. І що, дружину... Що? Ну, гроші в неї тягнете чи що? Ну, послухайте, ну, дружина займається бізнесом. Так. Він потихеньку працює. Так. І він по-любому і буде працювати на родину. Ну, це такий невеличкий бізнес, який пов'язаний із готелем та рестораном. Я ні в кого не отримав жодної земельної ділянки за все життя. Безкоштовно. До речі, своїм правом приватизації земельної ділянки не скористався. Ще не дають мені земельну ділянку. Ще маєте можливість. Можливо, хтось колись дасть. От. Тому мені немає чого приховувати, соромитися. Всі нормальні люди, підприємливі, які хотіли не залежати від влади, не залежати від зарплати, брали кредити і розвивали якийсь бізнес. Взяв кредит, а зі своїм товаришем почали будівництвом займатися, наняли бригади, вирішили концептуально, як побудувати цей будинок, купили в кредит земельну ділянку, побудували, всі заробили, створили робочі місця, продали, погасили кредит. І так воно працювало потихеньку, дійшли до готелю. От він є. Дайте мені щось порізати, а то я якось стою та розповідаю. Скажуть, що Мірошниченко використовує адміністративний тиск і підневольний журналістів, журналістів, так. Як заслужений журналіст. Як заслужений журналіст дивиться згори. Пресував незаслужений. Ну, я думаю, перець будемо сюди також сипати. Да, да, да. Нічого поганого. А от скажіть, будь ласка. Тут найважливіше, давайте про суп. Тут що, сочевиця. Коли вона звариться, вона ж миттєво звариться, її вже не видно. І картопля, щоб не розварилась. Тому я думаю, що вже треба все кидати. Все кидай. Оце перець, знаєте, гриби, мені здається, що вони такі напівсирі мають бути. Вони не повинні розваритися. А вони не розваряться? Ні. Тому, щоб вони довго там кипіли. А ви оце що робите? Я? А це зараз я все правильно роблю. Те, що я завжди... Ну, можливо... От ви не розумієте, оце зараз обов'язково треба кидати. А я насправді такого не дуже. Давайте, а я буду крупніше, але зелень. Так і потрібно. Так, це раніше кидається, а це пізніше. А як ви це будете виймати? Кого виймати? Отого. А його не треба виймати. Ось так, от не спитавши нікого. Я, дорогенька моя, уже не перший раз це роблю. Значить, ти ніколи не бачиш. А я не перший раз. Ви вкрали мій рецепт. Це ж мій суп. Ні. Пісний. Я в другі супи і борщі це давним-давно закидаю. Тобто цей суп ви все-таки робите вперше. Вперше, цей вперше. Це все в житті буває вперше. Однозначно. І свобода вперше приходить до парламенту, але вона рано чи пізно свою програму захисту українців реалізує. От. До речі, смак. Ой-ой. Як людина, яка займалася малим бізнесом, а тепер дружина займається, перцю побільше, я згоден. Гострота – це що те, ви робите, що необхідно для пісного супу. Що ж ви робите? Це такий здоровений жбан, що просто… Він насправді… Це взагалі не перець. Так от я хочу сказати про бізнес. Ви розумієте, у «Свободи» позиція проста. Малий і середній бізнес має бути основою економіки України. І тільки за умови, якщо малий і середній бізнес в Україні складатиме, бодай, 70%, хоча краще, щоб 85-90, то Україна буде заможна і багатою. Треба трохи взяти за живе місце олігархів, які мільярди заробили і мають поділитися з державою, мають поділитися з народом. Треба демонополізувати деякі галузі, які у нас сьогодні повністю під контролем олігархів-монополістів. І стратегічні підприємства, вони не можуть бути у приватній власності. Бо у нас зараз от Сумиобленерго, кому належить? Григорішин є такий пан з російським паспортом, так, який знищує українську державу, так, фінансує п'яту колону Москви комуністів, знищує завод імені Фрунзе. А 50% Коломойського? Так і його будемо розкуркулювати. Так, але він Коломойський, але Коломойський принаймні тут, під боком, і ми знаємо, що він і губернатор. Принаймні не працює під проти української держави.
Він зігнув. Так це ж його партнер. Послухайте. Як ми будемо? Ні, почекайте. Коломойський і Григоришин, я не думаю, що вони є партнерами. Ні, ну як? Ну, пане Олександре, ну вам видніше, я в олігархах не знаюся. Я Коломойського не захищаю, бо я бачив там, я бачив світлину, у нього тут правий сектор був написаний. Тому з Коломойським до правого сектора. До правого сектора. Вони в курсі. Бо нам розказували, що нас Коломойський фінансував. Слухайте, нас фінансують українці, які є членами партії, які є активістами, які є депутатами і завжди були свободівцями. Оце я вам точно можна кидати, тому що суп готовий. Це вже на завершення, точно? Да, попробуйте. Давайте питання на завершення якесь людяне. Будь ласка. Тобто всі питання були нелюдськими. Я цей іспит витримав. Можна я як жінка спитаю? Бо мені цікаво. Ви чоловік молодий, красивий. Нашим глядачкам буде цікаво дізнатися. А розкажіть про вашу родину. У вас є дружина, є дитина. Донька є, так. Доньку звати Любава. Так. Шостий рік їй іде. Угу. Я її дуже люблю. Ну, природня. Дружина так само, Галина, і також люблю її. А з дружиною, я не знаю, я розповідав уже не раз в засобах масової інформації. Унікальна історія, бо знаєте, коли я навчався в інституті журналістики в Київському національному університеті на другому курсі, вона була першокурсницею. І ми тоді з нею познайомились, були певні якісь стосунки. Але так сталося, що знаєте, я оце, приїхавши з міста Лебедин, Сумської області, був дуже сором'язливим. От, не завжди говорив до ладу все. Батьківська наука. Ну, якось воно, знаєте, було трохи ніяково. І тому з нею в нас не склалися стосунки. От, якби зараз був таким, тоді був таким, як зараз, язикатим, то думаю, що було би все гаразд. А і ми розійшлися з нею. 10 років ми з нею не бачились взагалі. А потім, коли була помаранчева революція в 2004 році, можна виключати. І я пам'ятаю, як активіст, журналіст, якого відсторонили від ефіру на півтора місяці, не пускали мене на канал, бо я там агітацією займався. От, ішов до своїх друзів взяти наліпки помаранчеві, стрижки помаранчеві, побачив свою дружину майбутню, Галину, якої не міг зустріти цілих 10 років. Ну і з тих пір ми разом. Ну така цікава історія, ну, сімейна. Реальна історія, нічого такого особливого немає. Ну все, мені полегшило. Я пропоную спробувати. Скуштувати? Так. А де наш ополоник? Ось о, великий ополоник. Давайте. Так ми ж першим москалям хотіли дати. Ні. Щоб вони стали добрішими. Да, ну. Так москалям налити що, і хлібцем накрити? Вони без чарки не будуть, а ми в піст не можемо. Ні в якому разі. А, ну да. Такі і пива навіть не можна в піст. Як? Хіба тільки безалкогольне, але не Балтику. Російський продукт. Яке у нас аспиво наше сумське. Це ми передаємо вам на Київ. Можливо, там у вас є я хто. Я вам хочу сказати, що це наше сумське, пане Ігорю. Причому живе пиво, ви що? Ну, живе це пиво до Великодня не дотримається. Це самий середній і малий бізнес. До Великодня не дотримається, але я своїм друзям дам. Обов'язково, так, давайте. Перший. Насті. Дякую. Першому давали куштувати, знаєте, дідусеві. Ну, Настя, вона... Москаля не було, вона тому Настя. Вона буде в ролі москаля. Дякую. Який стане добрішим. Це так круто. Після цього супа 100%. До українських націоналістів. Я думаю, що моя мама, вчитель російської мови і літератури, зацінить. Ага. А тепер, коли починаємо їсти, ніякої політики. Про весну. Про весну. Про кохання. Ой. Ну що? Про те, щоб ми жили краще. Давайте, щоб ми жили в мирі. Ну. Найважливіше, щоб Україна була цілою, єдиною, міцною державою, і щоб ніяка наволоч через наші кордони до нас сюди свого писка не сунула. Більше. За це і вип'ємо супу. Гарячий, напевно. Але а як? Смачний. Закохалися. Ну нічого. Да не солений він. Ми його зупинили. Бо кохання могло бути значно глибшим. Пане Ігорю, ну вона на мене на щось намовляє. Мені ну класно, що по чариці вони не розварилися. Скажіть по солі мені, будь ласка. Мені здається, не досолений. От мені теж саме. Мені теж. Мені здається, не солоний. Але я вам хочу сказати, от пісний суп, ще раз наголошую. Ну, це я хочу, щоб всі знали, щоб всі знали, пісному супові важливо, щоб він не був як каша. Ні, класно, суцільна. Класно. Щоб він дуже був смачний, трохи овочі такі напівварені. Все супер. Керуючись принципом «стоячи більше влізе»,
Ми з'їмо зараз всю цю каструлю. 100%. І не дамо колективу, який ковтає слину, знімаючи цю програму. Вас не випустять звідси. Тому ми говоримо вам спасибі. А нашим... Тобто ми не доїмо. Ні, ми доїмо потім. Я зрозумів. Нам треба закінчувати звичайно. Ефіри. Загроза голодного Мірошниченка. Голодний Мірошниченко загрожує цій каструлі. Повезе каструлю в Київ, нехай попробує. Ні, тут готували всі, так що дякую вам. Дякую за пиво. Якщо не достоє до Великодня, то дам скуштувати своїм друзям. І обов'язково приїдемо знову, тому що це ж не просто національний продукт. Це пиво твоєї батьківщини. А нашим глядачам нагадую, що ви були на політичній кухні АТВ, партнер нашої програми «Меблі Фокс», партнер показу «Ас Пиво». І в нас в гостях був Ігор Мирошниченко, народний депутат України і голова обласного осередку ВО «Свобода». До побачення, дякую. Смачного вам!